Офіційно усе майно Межигір'я заарештували ще влітку 2015 року. Однак лише зараз слідчі Генеральної прокуратури закінчили його описувати. Тепер вартість маєтку мають оцінити експерти. Площа Межигір'я перевищує 140 гектарів. Тут є величезне поле для гольфу, зоопарк, теплиці та навіть сучасна лабораторія. Жив Віктор Янукович у дерев'яній хонці. Це кількаповерховий будинок з дорогоцінними меблями та старовинними іконами. Їжа, вода та навіть повітря, яким дихав Янукович у Межигір'ї, досліджувалося у високотехнологічній лабораторії. Кожний пристрій тут коштує сотні тисяч доларів, розповідає мікробіолог Тетяна. Чашка Петри з відповідним поживним середовищем для відповідного мікроорганізму. Значить, ставиться сюди чашка Петри, накривається вона таким кришечкою, де вона має отвори. Нажимається кнопочка «Втягує відповідний об'єм повітря, який нам потрібен для досліджень». Потім знімається, закривається термостат на інкубацію, і ми бачимо, що повітря літає, що росте. Це по мікробіології. За її словами, таких лабораторій існує лише кілька у світі. Але користуватися нею українські вчені не можуть, адже на неї також накладено арешт. Віктор Янукович здебільшого їв овочі, які вирощували тут, в теплицях Межигір'я. Унікальність в тому, що в одній теплиці і овочева вся група, і квіткова. В цьому унікальність, в цьому і складність, тому що чим більше асортимент, тим складніше цим всім управляти. Всі вони потребують різного догляду, різних температурних режимів, вологості різної. Команда невелика, 6 чоловік. Але всі професіонали, люди практично без вихідних днів зараз у весняний період працюють. За словами Валентини, теплиці потребують модернізації та оновлення, адже за 3 роки багато комплектуючих віджили свого віку. Поряд з теплицями знаходиться також зоопарк зі славнозвісними страусами. До речі, нещодавно пташине сімейство поповнилося маленькими страусенятами. Але окрім них на території зоопарку переживають також антилопи, лами, віслюки та навіть рідкісні павичі. Резиденція відома парком колекційних авто. Тут зберігається 35 ретро-автомобілів і 7 мотоциклів. Наприклад, ЗІЛ 2009 року. Таких у світі тільки 3. Один у Москві у Володимира Путіна, другий у Астані в Нурсултана Назарбаєва, третій був у Януковича. Також тут припадає пилюкою Ауді 1938 року. Більшість автомобілів знаходяться тут під арештом. Їхню вартість досі не оцінили. Офіційно власником колишньої резиденції Януковича є компанія «Танталіт», до якої причетний народний депутат Сергій Клюєв, брат колишнього голови адміністрації Януковича Андрія Клюєва. З 22 лютого 2014 року за Межигір'ям наглядає колишній активіст Євромайдану Денис Тарахкотелик. Він одним з перших зайшов на територію Межигір'я після втечі Януковича. Я коли зайшов на 4-те КПП, де познайомився з начальником УДО, який тут був, єдиний лишився з усього УДО. Він розпустив охорону, охорона зі зброєю виїхала. З ним стояв начальник фірми «Гросар», частна охоронна фірма, водій і сторож. Їх 4 чоловіка. Я задав питання, так люди зараз зайдуть, і вони всюди будуть заходити, не просто на територію. Начальник УДО так мене звів і каже, що я можу зробити. Мені команди не було ніякої жодної. Я на своїй ініціативі розпустив охорону зі зброєю, вивів, щоб не допустити, не дай Бог, якихось непоправних речей. І сам лише залишився, бо без команди генерала я не покинув територію. Зараз територія Межигір'я відкрита для усіх бажаючих, однак за вхід доведеться заплатити. Юридично це є благодійним внеском для того, щоб територію маєтку можна було утримувати в належному стані, пояснює комендант Межигір'я. 6 місяців літнього періоду – це в середньому 2,3 мільйона гривень, 2,5 мільйона гривень. А 6 місяців зимнього періоду – це 150 тисяч гривень, 200, 200 навіть вже немає, 150 тисяч гривень, де в середньому за рік воно виходить, грубо говоря, 15 мільйонів 400 тисяч гривень. За словами Тарахкотелика, держава не виділяє кошти на утримання резиденції. Охорону майна експрезидента тут забезпечують колишні представники самооборони та бійці спецпідрозділу МВС та Нацгвардії. Але дві останні структури юридично тут слідкують за громадським порядком. Загалом у Межигір'ї працюють близько 200 співробітників. За словами коменданта, протягом 3 років у Межигір'я назбралося багато побутових проблем. В першу чергу це стосується зсуву ґрунту поблизу оглядового майданчика. По-друге, ремонту хонки, а також фізично-оздоровчого комплексу. Мають суди відсудити майно, воно має стати державним, де на підставі цього вже можна тоді створювати якесь державне підприємство. Бо є в практиці світові, де юристи канадські підказували, що управління громадою, національним парком, а державний орган контролює громаду. І виходить, що ні держава не може розікрасти, і держава контролює, щоб громада щось зробила неправильно. І це, в принципі, абсолютно прийнятна, я думаю, концепція в такому ракурсі зробити національний парк Межигір'я.